У січні 1938 року в СРСР з різницею у 19 днів народилися два хлопчики, яким судилося стати поетами. Попри те, що в Совєтському Союзі, як запевняють її фанати, усе в усіх було однаково, важко знайти дві більш не схожі долі. Бо творчість Володимира Висоцького, що народився і більшу частину життя прожив у Москві, пам'ятають і досі. А от Василя Стуса, що народився на Вінниччині, але виріс у Донецьку, згадують тільки час від часу, коли мова заходить про жертв радянського режиму. На питання «Чому так?» можна дати безліч різних відповідей. Нато вже ці двоє були різними в усьому. Однак в першу чергу треба задатися питанням, чи однаково обох знали за життя. Відповідь на це питання – ні. І за часів життя обох поетів все було так само. Висоцького знали, Стуса – ні. І на те були об'єктивні причини. Почати хоча б з нерівності початкових умов. Висоцький був сином офіцера, що після кількох призначень за кордон отримав посаду в Генеральному штабі Совєтської армії. Він ще зі шкільних часів жив в оточенні радянської золотої молоді. Йому були відкриті найпрестижніші університети, але він обрав школу-студію при Московському художньому академічному театрі, яка стала трампліном для його майбутньої кар'єри. Син робітника Стус, попри закінчення школи зі срібною медаллю, про більше за Київський університет не міг і мріяти. Та й туди його не взяли через те, що закінчив школу у 16 років. Тож, Василь вступив на українську філологію до Донецького університету, і йому таки вдалося отримати там чудові знання. Щоправда, далі йому довелося працювати шкільним вчителем та редактором газети, що зовсім не відповідало його уявленням про те, як треба жити. Тож, зрештою, він таки поїхав до Києва, аби займатися літературознавством у літературі. В подальшій долі двох поетів ключовими стали розбіжності їх характерів. Висоцький по своїй натурі був актором. Він майстерно грав у своїх піснях монолог роль простої людини, яка десь сиділа у в'язниці, десь воювала, десь лазила по горах. При цьому сам автор «Балатняка» виріс зовсім не у бандитському середовищі. Большой каретний з його пісні – це центральний район Москви, що ще з часів Російської імперії був відомий як місце проживання творчої інтелігенції. А «Чорний пістолет» з тієї ж пісні, скоріш за все, належав співробітнику московського карного розшуку. Петровка 38 розташовувалася лише у кількох сотнях метрів від дому Висоцького. Саме завдяки пісням, в яких кожен знаходив цікаві йому теми, Висоцький став дуже відомим, спочатку як автор столичного театру, а потім і кіно. По суті, Володимир був совєтською кінозіркою, яка до того ж співала усім відомі пісні. Стус був геть не таким. Йому від природи взагалі важко було прикидатися не собою навіть тоді, коли це було потрібно. Попри те, що йому, на відміну від Висоцького, таки довелося і послужити в совєтській армії, і попрацювати на важкій фізичній роботі, і посидіти у в'язниці. Прози життя, якими б він хотів поділитися з усіма людьми в його творах, практично немає. Василь Стус взагалі не дуже поспішав розкривати свої вірші широкому загалу. Поезія була для нього священодійством і наукою, а не способом донести щось зі сцени. А суспільство, своєю чергою, теж не поспішало його розуміти, бо далеко не всі в Совєтському Союзі знали, що крім ямба та хорея, є ще й інші форми організації вірша. А Стус тяжів саме до таких, не дуже зрозумілих простим людям речей. Не дивно, що до 1965 року, коли він виступив на прем'єрі «Тіней забутих предків» з засудженням переслідувань совєтською окупаційною владою інтелігенції, його перша збірка тільки готувалася до виходу. До речі, Висоцький у тому ж таки 1965 році теж мав можливість стати дисидентом. Саме в цей час тривав процес над письменником Андрієм Синявським, який викладав йому літературу у школі і студії МХАТ і навчив любити Пушкіна. Чимало російських інтелігентів тоді виступали на його захист, але не Висоцький. Він в цей час робив кар'єру в кіно.
Звичайно, що після виступу Стуса проти совєтської окупаційної влади і виключення його з аспірантури, видавництва взагалі не хотіли мати з ним справи. Лише у 1969-70-х роках збірка «Зимові дерева» вийшла крихітним тиражем у самвидаві. А веселий цвинтар побачив світ у Бельгії, і там тираж також був не такий великий. Але то хоча б було б офіційно. А потім Стус у 1972 році потрапив до в'язниці і аж до самої смерті фактично залишав її лише на декілька місяців. Ніяких інших збірок він за життя не знав. Про його існування в Совєтському Союзі знала тільки купка дисидентів, та й у світі він був відомий переважно як борець із комунізмом. За цей час Висоцький досяг вершини своєї слави та помер, перетворившись на культового для кількох поколінь виконавця, якого батьки слухали на платівках, сини на касетах, а онуки у Ютюбі. А поезії Стуса до 1990 року не можна було легально видати у Совєтському Союзі. Більша їх частина взагалі зникла в архівах КГБ. Навіть інтелігенція не була в масі своїй і з його віршами знайома, не кажучи вже про те, щоб його знати на пам'ять. Звичайно, що з набуттям Україною незалежності Стус став героєм, і його твори потрапили не тільки до книгарень, але й до шкільних підручників. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям. Як син, тобі доземно поклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюсь. Саме так повністю звучить одна з найвідоміших цитат Стуса. Чесно подивившись в чесні очі українського народу, можна лише заплакати. Бо як була його поезія нецікавою і незрозумілою більшості людей? Бо хто там читає ті шкільні підручники для старших класів школи? Хто купує ті багатотомні видання? І не те, щоб вірші Стуса зовсім вже не клали на музику. Наприклад, є чудове їх виконання від Сергія Василюка, але переглядів на Ютубі вони за кілька років набрали дуже і дуже мало. В тому полі, статіний в полі, синьому як льон, а в цьому полі синьому як льон. Судилося й тобі самому бути, аби спізнати долі як покути, у цьому полі синьому як льон. Що поробиш, Висоцький був попсою, низьким жанром, який міцно засідає в головах мільйонів. А Стус так і лишився втіленням антинародного високого мистецтва. Отак живу, як мавпа серед мавп, чолом прогрішним і ставром зажури, все б'юся об тверді камінні мури, як їхній раб, як раб, як ницей раб. Повз мене ходять мавпи чередою, у них хода поважна, не швидка. Сказитись легше, аніж будь собою, бо ж ні зубила, ані молотка. О Боже праведний, важка докука, сліпородженим розумом збагнуть. Ти в цьому світі лиш кавалок муки, отерплий і розріджений, мов ртуть. Зрештою, для Стуса багатство власних почуттів, передане складними літературними формами, було важливіше, ніж популярність серед тих, хто любить пісні про в'язницю і війну. Тож, можливо, він дійсно не повинен нам подобатись. Це ми маємо здійснити сходження на літературну гору і прийняти його таким, як він є.